Вітаю всіх, хто дивиться зараз нас. Ну, о цій порі, як ви знаєте, на ТБ7 завжди йде мова про здоров'я нації, ну і про видатні досягнення українців. Сьогодні в нашій студії жінка, яка перша дійсно чисто, от я представляю Національний реєстр рекордів, є першою українкою, яка піднялася на Еверест. Ірина Галай уже з того часу піднялася на інші вершини. Пройшла на Маккінлі страшним темпом і зі страшною вагою. Ну, це на Чукотці. На Алясці, так. Да. Ну, я звик. Майже. Да, майже. І от в нашому національному реєстрі рекордів, ось цей прапор нашого національного реєстру рекордів на Евересті. Іра, ну, про Еверест, тому що про плани на... Тут я просто я заздрю, тому що вона спланувала на цей весняний сезон сходжень. Як то воно було? Я знаю, що всі дивувалися, і тренер, який йшов, йому погано стало там, а ви, ну, начебто, просто красиво зійшли. От ми бачимо те, що маємо. Ну, я не розглядаю так себе як якусь серйозну альпіністку, тому що досвіду у мене небагато. Мені подобається альпінізм тим, що я можу вивчати свою силу волі і працювати над собою. Дуже подобається. Тому з'явилася ця ідея з безкисневим сходженням. Хочу спробувати, на що дійсно здатний мій організм, чи дійсно в нього є якась така здатність швидко адаптуватися до висоти. Чистий спортивний інтерес. Я просто хочу подивитися, чи це дійсно можливо, і внести в Україну вже нарешті в список цих безкисневих сходжень, тому що я скільки вже вивчаю ці всі моменти, там нас ніде нема. Спробували при мені в 94-му році жінки сходити, і там це катастрофою закінчилося, без кисню над Хаулагірі. А от Ірина йде на Охотзе. Дуже красива вершина, гімалайська, 8-тисячник, ви знаєте, заздрощі беруть. Я думаю, що має вдатися все, при тому це одиночне сходження буде. Не буде групи, не буде там, але... Так це тільки краще. Да? Це ж краще, звичайно. А от чим? У мене є свій темп. Я не дивлюся потім, щоб там хтось за мною встигав, або я за кимось встигав. Тобто ти йдеш собі в своєму темпі, підбираєш собі час виходу, коли тобі зручно. Я дуже швидко збираюся. Я не дуже не люблю, коли вже я зібрана, сижу, чи когось тягне, а ти чекаєш на вихід. Да, це так, я починаю нервувати, починаю там на когось кричати. Так я собі сама спокійно. І якщо чесно, у мене взагалі є мрія соло кудись піднятися. Тобто взагалі сама. Але ну це має бути якась, напевно, трошки нижча гора. Я ще дійсно не готова. На 8-тисячники дуже важко. Але таких гір Гімалаях, я свідок тому, є дуже багато і підкажу, на яку можна буде, дійсно, ми ходили, так підходили, і можна було і на нашу гору героїв. Це одиночне сходження буде. Але і зараз теж, ну що, один гірський шерп, і ви, ну, майже Хіларі. Шерпа реально потрібен, тому що треба допомога буде, щоб він ну, контролював ситуацію, бачив, як я себе почуваю, там, зміг мене, якщо щось підстрахувати киснем. Ми беремо один балон для того, щоб якщо мені вже стане погано, мене евакуювали. Обов'язково кисень потрібен. Ну, не будемо до того, як то кажуть, це крайні такі варіанти. Ну і згадаємо Еверест, тому що ці кадри обійшли весь світ. І я думаю, що хто б там що не казав, але далеко не всім жінкам у світі навіть мріяти доводилося на те, що сходити на Еверест. Так що у нас є відео того часу. Іра прокоментує, можливо. Ну, а ті, хто дивилися фільм «Еверест», зрозуміє, що там не все, так би мовити, правда. А от тут, бачите, це ще комфортна стежка, будемо говорити. Це Аляска. Це на Аляску. У нас все продовження. Спуска з Маккінлі. Так, Деналі або Маккінлі, це... Я Маккінлі її весь час називала, тому Маккінлі всі альпіністи називають Маккінлі. Це вже ми спускаємося з вершини. Ну все одно, вага на плечах у Іри дуже-дуже серйозна. Майже її власна вага там. Тут на Маккінлі йдуть, немає змоги десь ночувати в якихось приютах. Тому все на собі. Дивіться, яка краса. От і пчела з Варіком. Дещо схоже там на Еверест, гребінець є, але важко. Дуже багато дійсно ваги переносити на тут. Ніхто тобі не допомагає, і ми самі тут сані, плюс рюкзак.
Це було щось неймовірне. Я тоді зрозуміла, наскільки класно, коли тобі хтось може допомогти з цим всім. Да. Я готувалася, в принципі, до того, що я буду підніматися з вагою. Ми на Аконкагуа піднімалися тільки самі, все переносили, так. Для того, щоб я зрозуміла, чи я можу. Там підйом такий похилий, так. Досить такі. Тут крутіше і такої ваги, я не знаю, як дуже не важко поніс. Було, дуже важко було. Це щось просто таке. Ну, мені здавалося навіть, що в мене від тої ваги вже починалася гірська хвороба. Тому що мене підтошнювало постійно, і я розуміла, що це просто ну, не моя вага, це забагато для мене. Тоді. Та можна було нажити гірську хворобу, але психологічно готова була, мабуть, все ж таки. Як та ми на такому позитиві піднімалися, нас постійно грала музика на таборах, колонки з собою були, ми постійно на ентузіазмі. Я думаю, що просто від команди ще багато залежить. Я не розумію людей, які йдуть в гори і там постійно страждають. Я, якби так мені було погано, я би просто до них ходила. Навіщо тоді? От я, до речі, про це. Зійшла на Еверест. Ну, важко було. І були такі от думки про те, що ну, от, все зроблено, нащо більше туди не слід. На Еверест вже, напевно, ще на вершину не піду, але зараз мені дуже цікавий він з боку Непалу. Я давно про це мріяла, пройти льодовик Хумбу. Так. Це культове місце, я вважаю. І хоч і три табори я пройду з боку Непалу, але теж ну, вважається, що там ні, скільки це там Еверест, трошечки так, залишиться так, вже до вершини. Подивися, тут це краса невимовна. Це такий шалик, льодовий шалик Евереста. Ну, заздрю. Хоча теж десь в квітні підемо, 45-ту експедицію. Але Іра, ну от я до чого вів? Іноді дійсно так важко, і думаю, ну все досить. Що я так пам'ятаю це Тхологірі, коли я кіно це зняв, страшна гора, все. Думаю, ну краще по телеку подивитися. І на все. Ужбі в мене були такі думки. От коли ми попали в цей шторм нереальний, ми спускалися вниз, а гора вона ж скальна. І да. Ми на мотузках і не бачимо навіть, скільки там туман дуже сильний і сніг. Тільки опускатися. І не бачимо, чи нам вистачить навіть мотузки для того, щоб якусь станцію поставити. І ми були без спального мішку і без палатки, без нічого. Ми йшли в альпійському стилі, нам залишилося 600 метрів до вершини і почався цей шторм. І тоді я спускалася вниз, я дуже було замерзла. У мене повністю чорні були руки і ноги. І ми з гідом вже так дивилися один на одного. Я казала, що все, я більше в гору не піду. Це кошмар який. Це було до того моменту, поки я не спустилася в готель. От я прийняла гарячий душ, лягла і думаю, боже, як класно було. Який кайф, який адреналін. Я думаю, треба буде обов'язково ще раз спробувати. Ну це я не знаю, це не можна нічим пояснити. То не пробував, не зрозуміло. Да, це дійсно. А там кайф. Сиділа на горі, я проклинала все на світі. Я матюкалася, я на себе кричала. Я кричала там просто від ну ненавиділа свою цю впертість, що пішла в не сезон. Хоча мені всі казали, що не йди. Воно це вже зима на Кавказі. Це не та гора, на яку можна пішки піднятися. Але я все-таки вирішила спробувати. Прекрасно був прогноз погоди, який нас підвів. До останнього моменту він не мінявся. Тобто там в прогнозі було все чисто. Але ну, Кавказ є Кавказ. Там ну, в горах не буває все чисто. Я переконалася і в Гімалаях. Ну, дійсно, коли почала дійсно займатися горами, все ж таки вже не маленькою зовсім, чесно кажучи. Так взагалі недавно. Це ж тільки 5, ну, зараз ще пішов тільки п'ятий вона. Рік, рік так, ну це смішно. Це альпіністи скажуть, ну що це таке, так. Чайник ще, але чайник вже піднявся. Ну дивіться, воно мені якось, я не знаю, я не розумію, в чому там така глобальна складність, тільки якщо в людини є гірська хвороба. Це я розумію, це такий стоп, який тебе там зупинить, який би ти фізично підготований не був. А звичайно, ці технічні моменти, я їм тільки вчуся, я постійно набуваю якогось досвіду. Кожен раз я на якійсь нові отримую знання. Тому навіть після Лхотзи, якщо все буде добре, я піднімуся, я вже буду планувати наступний восьмитисячник на наступний рік. І думаю, що ще 2-3 і треба з цим буде закінчити. Тому дуже важко потім приводити ні. себе. Ні, це нескінченна така річ, але все ж таки спортсменка. Треба сказати, що Іра займається, ну ще альпінізм це так, це хобі. А в принципі, то багато захоплень. Які? Так, щоб не просто ж пішки ходити. Ну, я гірськолижний спорт дуже люблю. Я взагалі спорт люблю. І бігаю, і боксом займаюся зараз багато. Дуже мені подобається. А марафони? Ну, марафон я проспорила. Це такі. Я думаю, що ще один раз треба готуватися до нього. Я не готувалася тоді зовсім. Це було мені дійсно важко, хоч я, в принципі, нормально його пробіжала. Але після гори в мене було дуже
ну, пошкоджене тіло, ну, мені прийшлося реабілітацію. Це після Макіни? Так. А на марафоні десь на 27-му там, кілометрі починає от, прокидатися всі, все, що в організмі десь є, там якось погане, воно все починає тобі давати сигнали, що зупинися, я більше не можу. Там вже починається сила волі, така, як і в горах, це було мені знайомо. І, в принципі, я тому знаю, як з цим працювати, як там відкрити своє третє, четверте, шосте дихання і бігти вже на морально-вольових якихось якостях характеру. Тому марафон, а і ще бачила, що люди задихаються дуже, їм не вистачає кисню. Такої проблеми в мене теж немає, тому мені він і дався без підготовки. А так я не рекомендую це робити. Це може закінчитися дуже, дуже і дуже фатальні погано. Фатальні наслідки можуть так бути. Ну, в чому секрет? От, не взялося ж воно так, от здоров'я. Це і генезис, я розумію. Але для тих, хто хоче хоч якось наслідувати. Я, тому мені подобається альпінізм. Тому що він відкрив в мені цю можливість вправляти своїм тілом, а не тіло управляє мною. Я розумію, ти вільна людина від усього. Так, я коли почала ходити в гори, у мене були хворі почки. Ну, як і, напевно, в 70% жінок. Да, так, це тільки десь зараз, трошки я підмерзала, у мене вже починало все боліти, починалися всякі проблеми. Коли я потрапила в гори, в ці нереальні морози, повністю як рукою зняла. Клин клином. Так, це просто, ну, організм настільки групується. Якщо ти можеш себе там, звичайно, заздалегідь вже налаштувати на те, що буде все погано, воно так і буде. Але коли ти цього не чекаєш, тебе голова зайнята другими речами, там, думки про виживання, про те, як тобі маршрут підібрати і все інше, не думати там сидіти, чекати, ой, коли мене почне голова боліти, або коли ще щось. Якось воно так все збирається, і я зрозуміла, що ми просто можемо контролювати повністю все. Абсолютно. Звичайно, є винятки із правил, але в основному це сила волі. Ну що ж, шановні телеглядачі, я просто, щоб не наврочити, але я бажаю успіхів Ірі, заздрю. Намагатимусь бути там в Непалі і дізнатися про цю експедицію, тому що друзі в Катманду мені і в інших там місцях розкажуть. Там не буває такого. Так, там всі є, все знають. Є телеграф, так. Да. А потім уже після Алхоца ми запросимо його сюди з тим відео. Ну, відео, бачите, це не кіно було, а от самі реалії його розходження. Так що з таким відео, з такими фото, враженнями, а потім ми вже разом сплануємо дуже цікаву експедицію, але будемо говорити. Так. Все, дякуємо за увагу, розуміння і до зустрічі.